Центральний слайд. Ну, тобто, я вам його не показав. Я не розумію, чому. Ми, напевно, що спасали туди-сюди. От, мені здається, що я навіть в PDF не вніс. Ну, це, бачите, трошки є трошки проблема, коли ми працюємо з іншим комп'ютером, а не з моїм. Бо на моєму я би вернувся. От, я би сказав, о, слухай, там тут є щось інше. І дивіться, це він є. Але я впевнений, що, то, знову ж таки, треба не придивлятися, але це такий, це хороший дуже плен, що, може, він просився, щоб я на ньому наголосив. Бо в середу він пішов до мене в ряду. Ось. І я би не наголосив би на ньому так, як я хотів на ньому наголосити. Добре? Ось. А тепер, якби, може, от бачите, деколи таке буває, що слайд просить увагу. То зверніть на нього увагу. Добре? Чому? Значить, дивіться, якісь точки, або давайте так, ще раз. Ну, ви точки бачите, що там теж якась кореляція. По горизонталі у нас, де це Артем? Творчі руйнування у нас по горизонталі і по вертикалі ВВП на душу населення, зростання ВВП на душу населення. Окей. Ну, вертикаль, зрозуміло. Ми хочемо операціоналізувати економічне зростання, там просто є ВВП, на душу населення, зростання, зрозуміло. Як операціоналізувати творче руйнування? Ще раз. Ви пам'ятаєте, як ми операціоналізували, як, я показував, його операціоналізовували в середу, там був один слайд. By the way, our Libyan friends, I mean, should I translate into English, or at least the slide is in English? Oh, I saw the slide in English. Libyan, where are your friends? You're alone today? Or? Yeah, we're alone today, yeah. Okay, well anyway, look, if you want to understand what's going on, just raise your hand and I will quickly translate into English, because, because well, it's a global setting, we should make sure that you understand. I understand that again. Okay, good. It's the Middle Eastern or North African MENA, right? MENA traders mentality. You know, you get the language quite quickly, right? Good. Well, anyway, thank you for being with us. Thank you. It's still the day three, right, of the celebrations? Yeah. Як ми операціоналізовуємо? How do we operationalize? Як ми операціоналізовуємо творче руйнування? Тут як ми це робили в середу? Як ті самі автори, це та сама книга, ті самі автори.
Дивіться, я можу трошки таке вам питання задавати, щоб ви пройшло багато всяких різних речей за ці дві доби, і у вас було багато чого, посли, ректори. Ось, і я мушу вас якби трішечки десь заякорити на тому, що там було. Ви хтось пам'ятає, бо там було творче виновання, була інша операціоналізація. Яка? Один з. Yes. Назвати як? Ви реінкарнація? Окей. Чи це ви Артем? А його як було звати? Може його? Я можу Артем. Ось Артем. Тут дивіться. Той, хто тут сидить і дає правильні відповіді, той є Артем. Не завжди. Тобто це неправильна кореляція. Замала вибірка. Окей. Дивіться, тут є інше. І тут я такий, тут брутальна. Брутально. Добре, тут. Вітаю. Це ви сказали тоді, що це важко. Тут буде важче. Тут буде важче. Це добре. Значить, що вони пишуть? Вони не пишуть. Чекайте, я вам скинув, що без цього? Positive correlation. Чому? Там є нижче. Андрій! Щоб було видно графіку. Дивіться, внизу є персоналізація. І поки я це забираю, я можу читатися. І там гарно написано. We can measure. Ми можемо виміряти творче руйнування, якщо, як середнє, між створенням нових компаній, і давайте я назву речі своїми іменами, і смертю компанії. Ну, destruction. Ну, ми надіємося, як і з людством, вже не всюди, що населення збільшується. Ми надіємося, що кількість компаній є збільшується, що вона збільшується. Більше, якщо вона зменшується, це якби погана новина. Це комунізм. Ну чесно, зробили 50 державних компаній і все, нічого не народжилось, нічого не вмирало. Чим воно закінчилось, як ви старші люди пам'ятають. Разом з бідончиком за молоком. Там були свої курси, але небагато. Тут відбувається життя. Тут компанії народжуються і вмирають. Тільки вмирають, це важко і шкода. Між іншим, я це читав десь в іншій книзі, статті, де автора. Але дуже хороша думка. А чому ми, смертні, вирішили, що компанії є безсмертні? З якою це радістю? За якою такою логікою? Ось. Вже подивіться список компаній, які були Dow Jones Index, 30 компаній. Жодна з них не залишилася в цьому списку за 100 років. Була одна, General Electric, вона вилетіла десь років 10 тому. Ні одної там немає. Там, мені здається, що там 20-30 компаній просто немає, їх немає. Вони або збанкрутували, або навіть 25, а з 20-30. Інші були об'єднані, злиті, змінили назву і так далі. Чи це добре чи погано? Дивіться, це таке, я не буду, це риторичне питання. І залежить від наших з вами цінностей, як ми на нього відповідаємо. Тому що люди більш поетичні, можливо, в чомусь моральніші, можливо, такі брутальні економісти, як я, сказали би, це шкода. Це погано, це важко, це шкода. І я їх розумію. Як економіст, я дивлюся сюди, тепер можна забирати цю персоналізацію, перевернути весь графік. І це, на жаль, не підписують країни, але вони кажуть, які це є країни. Чуть-чуть нижче подостіть. Ні, навпаки. Австрія, Болгарія, Чехія, Хорватія, ну і так далі. Ви бачите цей список. Чому ці компанії? Я вам казав, чому ці компанії? Взагалі, чому ці країни? Тому що вони добре лягали на кореляцію. Так чи інакше, дивіться, це професор трьох ключових університетів у світі. Ну, як мінімум, ще раз, це не робить його Матвеєм, Євангелістом,
Іоанном, там, хто там ще є, і іншими. Ось для цього в нас є критичне мислення, щоб піддавати це сумніву, але тим не менше я знову в даному випадку жовтий підкреслив ключове. Позитивна кореляція між зростанням ВВП і творчим вигнанням, якщо його персоналізовувати таким чином. Ось мінуси, може, якщо поговорили. Я думаю, що достатньо з цим. Чи відповідали, мені здається, що на низькому старті питання? Ні? Тепер, щоб закінчити ту тему, я її розгорну більше, коли я повернуся до країн, а до країн я повернуся через два заняття, включаючи сьогоднішнє. Ось. Ми ж просто трішки говорили, де є найшвидший темп творчого руйнування в світі? Я не чув. Я не чув, що тут був якийсь звук, але я не чув. Прошу? США. США. Так, Сполучені Штати. Де у нас один з найвищих темпів зростання? США. І багато економістів кажуть, як мінімум там є кореляція. Зошки, ми домовилися, що тут ми не можемо говорити про вплив однієї змінної на іншу. Можливо, тому що там такий швидкий темп зростання, тому там творче руйнування. Не знаю. Ми думаємо, що це навпаки. Ось, але наступний слайд – це завершення минулого заняття. Взагалі, трошки, якби це було на моєму комп'ютері, я зробив там анімацію, тобто спочатку мала вийти ліва частина. І лівій частині це є скріншот. А на сьогодні знову так буде погано видно. Скріншот статті Financial Times. І це, між іншим, це місяць тому, це новесенька стаття. Ну, окей. Це мені нагадує мою молодшу доньку. Так? Я включаю якийсь хіт, там, не знаю. Dua Lipa. Що там? Це останній тренінг? Який тренінг? Який тренінг? Якийсь тренінг? Пошукайте хтось, добре? Dua Lipa тренінг, який тренінг? І я кажу, дивися, новий хіт. А вона каже, та який це новий хіт? Та йому два тижні вже. Це вже старе. Це вже дуже старе. Добре, так що тут мені це все-таки ще нова стаття. Ось вона б сказала би, та ну по-моєму, це місяць тому, ти що, то вже, та ти що, то минуле століття. Ось, який там, який це? Training season, так? Training season? Training season, так. Вона каже, та що, та куди, це два тижні тому. Ось, так от місяць тому, how to start fixing Europe's economy, як почати ремонтувати європейську економіку, пише, о, дуже дякую, пише із, не певно, що французькою, тут у нас французькою, Жиле, правильно читати. Колумніст Financial Times, можете звернути вас, постійте вниз на цього равлика, покажіть. А, ну, типу там, окей, підпис замінний критично, равлик, спустіть вниз. Ось там Равлик, тоді ж Равлик захоплює Україну, велика радість. Ну, в смислі, що ми частина Європи, це велика радість. Те, що ми Равлик, не дуже добре, але ми частина Європи, це добре. Тепер справа я взяв скріншот, і тепер так само, як ми наводили, будь ласка, Андрію, наведіть, так, щоб він був гейт на весь екран. Отак, що гейт буде? Добре. Я, давайте я вам дам хвильку часу. Бо він англійською, в мене є переклад, я не перекладав. Ну, в смислі, я вам не давав цей скріншот. Я вам дав оригіналі, тому що це факультет міжнародних відносин. Скажіть, на яких трьох словах я зациклився? Більше я підкажу, середнє є end, так що воно не так важливо. Фактично на двох словах. Що? Продуктивіті – це важливе слово. Далі читаю, так. Воно нижче. Створення і руйнування. Yes! Як це в оригіналі? Creation and destruction. Creation and destruction. Віталій скептично подивився. І правильно. Тому що це один голос. Ну, голос неабиякий, тому що це є член кіня, я так розумію, ради, вона про ші говорить, шнабель. Вона є член кіня ради Executive Board Європейського Центрального Банку. Ось, і вона говорить, що треба підвищувати продуктивність в першому абзаці. Це там, де ви end побачили, окей. Більше,
workers and capital. Вам щось нагадує? У нас це було як? У нас було праця і капітал, або labor and capital. І так, але вона каже, що треба концентруватися не на workers and capital, а на productivity. Ось, і потім вона каже, що improving Europe's productivity growth rate would rely on better management of companies. Better management. Ми на минулому занятті в середу дивилися на управлінські практики і їхній вплив на зростання. In a more dynamic business environment. Specifically, she called for governments to sharpen the competitive environment, facilitate the concurrency, allowing more creation and destruction of European companies. Okay, вона не згадує Шумпетера. Okay. Могла згадати, але не згадує. Але згадує суть. І дивіться ще раз, це один з поглядів. Один з. Тобто є поглядів багато. Міше, ті з вас, хто тут аспіранти, особливо аспіранти, викладачі, магістранти. Я в середу чи в четверту, вчора чи позавчора знайшов абсолютно, я українською мовою б сказав слово, розкішне есе. Чи вам тут щось говорить ім'я, прізвище Пітер Дракер або Петер Друкер? Кому щось говорить? Нікому нічого не говорить. Кому щось говорить? По суті, це батько сучасної теорії менеджменту. Він австрієць, потім американець, тому або Петер Друкер, або Пітер Дракер. На жаль, вже покійний, тому про нього трішки вже почали забувати. В нього в Форбсі в 1983 році вийшло абсолютно розкішне есе там на 7 сторінок. 7 сторінок просто екран, тобто там ну, в журналі, тому 3 сторінки, яке називається Шумпетер і Кейнс. Шумпетер і Кейнс. Воно трошки просунуте. Читається як поема, але це не для студентської аудиторії, не для першого курсу, не для бакалаврату, хіба що це дуже зацікаво. Добре? Андрію, я вам перекину вам це есе, десь видаліть його, нам будуть матеріали для курсу. Якщо хтось хоче, почитайте, бо це просто пісня. Просто пісня. Особливо ті з вас, хто... Ну, я чому тільки що про нього згадав? Бо я сказав, що це не єдина теорія, бо в країні у нас багато фанатів Кейнса, і в світі багато фанатів Кейнса, і це окей, це нормально. Так от якраз Друкер, Дракер, це не просто журналіст Форбса, хоча це теж небагато, а це сам Пітер Дракер порівнює Шумпетера і Кейнса. Ну, я вже б як так не рекламував, бо якби він не сказав, що це Кейнс, звичайно, круто, але Шумпетер це крутіше. Так. А чим такий Кейнс цей знаменитий? Що він таке запропонував? Хтось Петру хоче дати відповідь? Не з викладачів. Зі студентів спочатку. Це, знаєте, це мені нагадує одну історію в моєму житті. Добре, я вам дуже дякую. Ви. Це нагадує мені одну історію. Ну, я півтора години в одній студентській, такій напівстудентській, дуже молодшій студентській аудиторії доводив, що стратегічна канва – це краще, ніж слот. Півтора години, тобто 90 хвилин. Мені здавалося, що я довів. Я виходжу, і підходить такий подібний юнак, каже, а можна питання? Я кажу, звичайно, завжди. Він каже, скажіть, будь ласка, а що таке слот? Так що я вам дякую. Добре, тому що я припускав, що всі в аудиторії Кейнса знають. Але я очевидно помилявся. Хто готовий дати відповідь з економістів особливо? Або у нас юристи такі просунути? Артур! Артем! Ну, якщо коротко, я відповім повністю його біографію, але Кейнса один з найбільших економістів Англії. Періоду 37-39 років, коли були в Україні. Але думка яка його критична? Яка, ну от він знаменитий чим? Ну він знаменитий своїм кейнсіанством, але... Кейнс знаменитий своїм кейнсіанством. Він народився, розумієте, Кейнсом. І зрозуміло, що стало кейнсіанство, чому ні? Був Христос, стало християнством, народився Кейнс, став кейнсіанством. Як ваше прізвище, Артем? Терновий. То десь ми чекаємо за скільки років? Терновізму чи? Ну, тільки це перший курс, так? Так, але якщо я не помиляюсь, він почав в Куебанку.
на економіку, ну, одна з основних його праць, які було впливати на економіку економічної системи. Тут таке було, але як? Дивіться, тут давайте так. Викладачі мене поправлять потім. Добре, давайте не тут, бо ми зараз відповідаємо до наукового семінару з цього приводу. Поправити мене, добре, вже там, на виході на свої заняття. Для мене центральна думка, яка зараз ну, критично важлива в Україні також, що якщо йде спад, спад може бути або депресія, або пандемія, вже тепер, звичайно, він помер в 46-му році, він не дожив до пандемії, але він пережив десятилітню війни і спад, велику депресію точно саме. Він казав, що в принципі можна підтягнути ВВП через стимулювання сукупного попиту, грубо кажучи, чим, показали банки, через друг грошей, грубо кажучи. І він каже, типу, ну і там, звичайно, що монетаристи падають в обморок при цьому, що як так, це ж типу, це ж виліться інфляцію. Ну, виліться інфляцію. Він каже, але зараз, коли безробіття 20%, то їм все одно там, чи це буде інфляція. Ну, вони можуть не дожити до цієї інфляції. Тому давайте зараз вирішувати. Або війна вирішить, це та сама історія. Тому що тоді різко падає швидкість обігу грошей. Якщо різко падає швидкість обігу грошей, уряд щось або планував центробанк, як частина уряду, повинен щось робити. І друкує гроші, власне кажучи, це те, що Байден зробив, і Трамп, і Байден зробив у 2020-2021 році. Чим воно закінчилось? Воно закінчилось інфляцією, ніхто нічого не здивований, але як мінімум, воно, коли економіка впала за один квартал на 20%, ось тому що все лягло і все закрилося і нічого не рухалося, то в принципі ця порада ну, вона ефективна. Ось, цим користується. Але це було не одне речення, а три, але це кейс. Так. Ну і в нас, знову ж таки, в нас багато-багато фанатів є його підходу, що дивіться, що все погано, Центробанк. Це між зараз також, як так, що інфляція, скільки у нас інфляція? Зараз, вчорашнє питання, позавчорашнє питання. 3,2%, скільки у нас облікова ставка? 14,5%. Скільки різниця? 11%. Це багато чи мало? Ну, Нацбанк каже, це нормально. Звичайно, що бізнес, який хоче дешевих кредитів, каже, нічкуди, чекайте, інфляція 3%, дайте нам кредити по 5. А вони реально не 17-20, тому що ти не можеш ставити кредитну ставку нижче, ніж облікову. Тому що облікова – це ставка, за якою Нацбанк, Національний банк або Центральний банк ну, позичає банкам. Банки, ну, вони ж не дурні, тобто вони взяли під 14,5, вони не можуть дати під 5, окрім програми 5-7-9, але це урядова програма, це тільки своїми, від державних банків, між іншим. Ну, це факт. Ось. Ну, тобто це буде від 15, а зазвичай це 17-20%, і звичайно, що бізнес каже, так, ти нам дешевше. І тому бізнес тисне на Нацбанк, що скорочуйте ставку. Нацбанк каже, поки ми не маємо гарантованого фінансування, наприклад, зі Сполучених Штатів, ми не можемо це робити, бо полутень гривень. Ось і починається цікава дискусія, Артем. Я так розумію, що ви про неї ще будете вчати. Ще 4 роки навчаючись тут, як мінімум, якщо не підеш на міністерську, що йдете, то 6 років, так що ласкава проса. Ось, на факультет міжнародних університетів. Яка спеціальність? А, супер, так що. Ось, дивіться, я нікого не вражаю, так що, дорогі юристи. Ви мене вражали всі два заняття. Я думаю, що достатньо з цим. Тепер, дивіться, тепер витерли. А в який момент ви захочете мою презентацію? Давайте сюди повернемось. Знову таки крива. Я відтворю те, що я малював минулого разу. Тут у нас була якість, або давайте напишемо цінність. Value. Диска висока. І тут у нас будуть затрати. Це що ми перепутали. І ми малювали криву виробничих потужностей, я впевнений, що хтось з вас мусив це гуглити. Не гуглили, не знайшли щось критики цієї речі.
І ми говорили, що дві найкращі точки є ці. Чому? Тому що вони виразні. Тому що ти або є найкращий на ринку, або найдешевший. І тобі не треба. Мене в перерві не задавали, а я розповідав не бригаду ряді галузі. Це бригаду галузі. Ми сказали, я там десь працюю. Ось, а треба мені, в мегафон мені треба кричати? Треба. Якщо всі кричать, то треба. Але якщо ти найкращий або найдешевший, то тобі кричати треба менше. Тому що ти сказав, найкращий. Окей. Багато людей пішли перевірили. Справді найкращий. Ось. Або справді найдешевший, це перевіряється. Це коли ти посередині, то тобі треба кричати багато, невідомо що, або що там кричати. Я посередині, так вас 100 посередині. Ось, ну ми такі трошечки інші, ну тоді треба багато кричати. Дивіться, тепер беремо Україну. Це дощове руйнування. В Портера це називається структурний підхід, бо це одна галузь, це в одній галузі. Яким шляхом в більшості абсолютні йдуть і не тільки українські компанії, а більшість компаній з ринків, які розвиваються, мені дуже подобається ця назва, мені більше подобається emerging markets англійською мовою. What is the usual way? What is the typical way for the companies in emerging markets? What is the typical position? Яка типова позиція? Ну, тобто ця верхня точка чи нижня? Нижня. Чому? Я з вами погоджуюсь. Чому? Так легше. До якості. Це знову все важче. Називаємо це low cost. Скажіть, ми наводнили недавно це живий приклад. Ми наводнили Центральну і Західну Європу чим? Що польські рольніки вийшли з протестами. Зерно. Зерно англійською мовою це одне хороше слово є commodity. Українською навіть нема хорошого. Мені здається, що нема хорошого одного слова, наприклад, це природний ресурс. Там товар з невисокою доданою цінністю, з дуже якби душевною для нас, і тому у нас звичайно ковбаси, коли ми бачимо, коли вони це скидають на асфальт. Я полякам пояснюю, кажу, друзі, ми у нас там є питання 5 чи 7 мільйонів, чи навіть дехто каже 10 мільйонів загинули під час голоду. Ну, всіх нас, напевно, вчили, що крихти не мають падати на підлогу. Коли ви звалюєте цистерну чи там контейнер з зерном, у нас просто серце розривається. Я кажу, ми розуміємо, але у нас політика. Окей. Ну не окей, але просто що зрозуміло. Зерно. Commodity. Це є high value чи low cost? Це є low cost. І дивіться, і я за це не переживаю. А знаєте чому? Тому що є польські пекарні, які зацікавлені в нашому дешевому зерні. Тобто, якщо вдасться обійти рольників фермерів, і вийти, що ми прекрасно робили. Тому ми ще рольніки перекрили нам кордон. Тому що вони теж так хотіли. Але в них структура затрат, ще раз, cost, є вищі. В силу там різних причин. Ми ще нижчі продуктивності. Тому що в них менше наділи. Зокрема. Ось, у нас тепер стали, ну, у нас поля величезні. Ось, у нас продуктивність останнім часом. Ми ще вчора був на прекрасній події. Innovation in agro sector. Дві години потужної інформації. Які там інновації? Там дуже цікаві речі. Тобто, ну, дрони для. Ну це навіть вже не інновація, бо це вже два тижні тому. Ти кажеш, два роки тому, чи може навіть три роки тому. Дрони, які вивчають поле і вивчають, де. Ну, а ти маєш датчики всюди, де. Де нижча вологість, де вища вологість, де підсипати гербіциди, де не треба. Ніж гербіциди, вчорашня інформація, гербіциди, розумієте, що таке це? Пестициди, гербіциди відживають. Ура! Чому? Тому що штучний інтелект. Вау! Чесно, це про інновацію. Вау! Штучний інтелект навчиться відрізняти бур'ян від
пшениці. І просто буде прополювати, виполювати, як це називати, вигрібати бур'ян і залишати пшеницю. І не треба буде гербіцидів. Тому що є гербіциди, які відрізняють бур'ян від пшениці, вбивають бур'ян, залишають пшеницю, але пшениця при цьому трішки запруднюється, бо подивлення, це ж нітрати, воно там залишається. Ось, штучним інтелектом і з відповідними технологіями, чи це буде дрон, чи це буде щось інше, чи це буде трактор, чи це ближче трактор без водія. Ось, бо ближче для України, знаєте, трактористи – це велика проблема зараз. І вчора була інформація, дивіться, це є велика проблема, це дуже шкода, що це є велика проблема, але в принципі вона вирішується, бо зараз, може, не треба трактористів, це ж ближче поле проїхати 100 разів. Ось, там навіть немає двостороннього руху. Тобто навчити трактор їздити туди-сюди. Це не так складно, як автомобіль на київських вулицях. О, я сьогодні на вас, що я сьогодні бачу. Яку поведінку водії, я бачу. О, вау. О. Ось. Ще сам пошкрою, я спішу. У нас вища продуктивність. У нас нижчі затрати, ми заполонили центральну Західну Європу, світ частково також, але світ не проти. Польські пекарні, я сказав, не проти. Чому вони не проти? Тому що вони потім на нашому зерні можуть зробити дешевший хліб. І якщо їхнє позиціювання є low cost, дайте нам більше затрат. Як буде це каже, трішки хліба. Давайте погасимо це, воно і добігає увагу. Скажіть, будь ласка, а чому, тобто все зрозуміло, ми до нього повернемося, чому поки що нам так важко дається оце, крім факультету космонавтики? Я не тролю. Ми чули, там було заняття про це. Чому нам важко, і не тільки нам, полякам теж важко дається хай-левел. Чому? Працювати, звичайно, так. Хто сказав кошти? Ви сказали кошти? Так. На це треба багато капіталу. Чому у нас проблема з капіталом? Це внутрішня причина. Ось. Зовнішня причина, що все-таки з часів промислової революції акумулювання капіталу було суттєво більше в Західній Європі, тому що їхнє ВВП було суттєво більше. Тобто, знаєте, що від їхнього ВВП потім взяти їхнє заощадження, більше Німеччина 30%. Можливо, тут також в сімейному колі розкажу ще один життєвий анекдот. Дружина мені сказала в суботу оплатити рахунок в школі. Рахунок був там на кільканадцять тисяч гривень, не фатально, але такий немаленький. І каже, організатори зробили банку. Я кажу, де? А я ж банкір там на один день на тиждень. Я кажу, де зробили банку? Як ніби я не знаю, де зробили банку. Вони кажуть, як де? Монобанку зробили банку. Я кажу, окей, добре, монобанку зробили банку. Ну, я захожу в цей монобанк, в мене там є картка, але без депозиту. Тобто з кредиту, в мене є кредитний ліміт, але в мене там не було грошей, бо я не хотів. Я зараз поясню цю історію, ви зрозумієте, чому в мене там немає кредитний ресурс. Бо це поясню ці причини. Ось. І в мене там є картка, і в мене там є кредитний ліміт. І я відкриваю цю банку, вона не скинула. Я відкриваю цю банку, і я тисну поповнити банку в надії, що це як в нас в Райфайзені. Зараз буде в тебе вибір, типу там Google Pay, Apple Pay, та картка, ця картка. Ось. І потім тобі ще буде приходити SMS, нас ненавидять за це, як ви знаєте. О, так довго. Ой, SMS. Ось. Ой, чекати SMS. Ось потім тикати SMS, між він автоматично запускається. Я натискаю,
Я натискаю на поповнити, ніхто ніякого екрану не з'являється. З'являється екран, банка поповнена. Значить, цих там, припустимо, 15 тисяч гривень зняті. І комісія 600 гривень. Бо це ходить не може. І я кажу, чекайте, я, по-перше, не збирався заходити в кредит. По-друге, я точно не збирався проводити ніякої комісії, тому що я думав, що, я, що ви мені дасте, ну я це зазвичай буває, що ви мені дасте реквізити і бан номер, і я занесу, ну, там, де в мене кредит, ну там, де в мене є кошти, я просто звідти перерахую сюди. Ось. Ні. Ні. Все дуже просто. Це дуже легко. Наші іммігранти, українські, я зараз до чого це веду, наші іммігранти вмирають в Німеччині, вмирають. Як так? Пін-код до кредитної картки йде цілих два тижні. Два тижні. Видимо? Видимо, що дві години? Чи дві хвилини? Два тижні в конверті. Як таке може бути? Прямо розказую, чому це так. Тому що німці розуміють, що коли ти зайшов в кредит, то це мінус заощадження. Ну, бо це мінус заощадження. Тому що ти зараз винен. Чи Монобанк щасливий? Ну, Монобанк, банк, ви ж розумієте, це просто аплікація. Це насправді банк універсальний. Ось, звичайно, що щасливий, на рівному місці просто. Одним тиканням 600 гривень. Дуже непогано. Дуже непогано. Ось. Тобто, розумієте, наші інновації це типу дуже круто. Це справді круто. Ну, тобто це легко і просто. Чому? Тому що у нас ми з IT дружимо. І наші IT-вці з IT дружать. І вони такі річ можуть зробити. Я ще можу додавати трошки регіональних аспектів, але я не буду. Ось, бо звідки це все. Німці кажуть, ні, чекайте, не агонія. Ви почекаєте на тиждень. Ось. А потім ви внесете цей пін-код. А потім ми вам передзвонимо. А потім ми вам підтвердимо. І ці два тижні ви не будете заходити в свій кредит. Ви будете акумулювати кошти на рахунку. Тому що і в результаті у нас в Україні до війни заощадження було 13%, в Німеччині 30%. Тепер скажіть, будь ласка, які показники кращі для внутрішніх інвестицій? Що у нас такий крутий монобанк? Непогано, ще раз, непогано, хороша інновація, дружня. Я вже, чому я підписався на нього, тому що я не міг повірити, що типу, ну, просто фотокопією паспорта можна відкрити рахунок. Ось я своєму, ну, в себе в банку говорю, слухайте, дивіться, бо я не міг в себе відкрити рахунок, я не міг. Ось мені треба дзвінок зверху, щоб мені відкрили рахунок. Я кажу, дивіться, не треба дзвінок зверху, то треба фотокарту. Ось, так що тут, розумієте, воно не є однозначно, все не є так однозначно. Повертаємося сюди. High value. Для high value нам треба капіталу. Цей капітал акумулювався в значно більшій кількості на Заході. Ще раз, про що була історія? Історія була про німецьких 30% заощаджень. Чому так? Так, ви запитаєте, прошу. А ви сказали про монобанки, про цю історію з кредитом. Ну, я так зрозуміла, що ви не задоволені. Я не задоволений. Я дуже задоволений з приводу швидкості транзакцій. 5 тисяч, з цього приводу я не є задоволений. Але я, дивіться, ще раз, як на одну п'яту банкір, я кажу, молодці. Ну, молодці. Ну, просто красавчики, я сказав. А чи вдалося їх повернути? Ні, та куди? Слухай, кому я буду що писати? Ну, Павло, ти ж бачив, на що ти тиснеш. Ну, написано, поповни банку, ми тобі поповнює банку, що ти ще хочеш? Ну, тобто, ну, що я їм скажу? Я не хотів поповнювати. Чекай, а ти снув ти куди? Ти що, ти не читаєш українською чи що? Так перейди на англійську там, чи там на якусь іншу. Ну, це неможливо вернути. Ну, дивіться, може це можливо вернути, але це стільки скандалів. Я всіх знаю. Тобто я міг би там Олегу дорогому нашому там, голові раді підприємців при президенті, міг сказати, Олег. Верни. Але він каже, ну іноді скаже, Павло, чуєш, ну ти, ну слухай. Чуєш, я реально думав, що ти розумніше. От, може він ще якусь стратегію замовить, ніж буде думати. Знаєте, є хороша фраза з цього приводу, що краще мовчати і заставляти весь світ сумніватися,
ніж одного разу відкрити рота і зняти всі сумніви, що ти дурний. То я промовчав. Окей. Сюди треба, а ну ще більше, додайте, додайте, слухайте, додайте всі ці війни. І цю також. І, знаєте, є причина, чому книга професора Шнайдера з Єльського університету. Тім Шнайдер? Ну, Шнайдер, здається. Про ці землі, як називається? Як називається землі? Він їх називає Bloodlands. Ні, це інше. Bloodlands. Криваві землі. Тому що тут від татарів до тепер просто цей капітал знищився, руйнувався. Ну, він і в Німеччині знищився. Але, напевно, ну, пізніше в Британії, напевно, менше знищився, тобто ні Перша, ні Друга світова війна, здається, що фізично територію Британії, ну, Друга точно не знає, ну, крім бомбардування. Ось, Перша війна, вона ж теж не відбувалася на території Німеччини, Британії. Ось, ну, тобто там, тому ви бачите там всі ці замки, і будинки, і багато чого. Ось, це правий був друг, який написав десь в Фейсбуці, що Цюріх, просто ці квартири, ці будинки, які продаються по спадку вже багато-багато поколінь, у нас ще раз в Бахмуті, що там передати. Там нам треба будувати все. За черговий раз. Так що нам, дивіться, нам важко дається оце позиціювання. Важко. Декому вдається. Нам набагато легше дається це позиціювання. Я насправді вів сюди, яка тут є проблема? Яку проблему це викликає? Ну, не для українських фермерів. Має сенсі, не для власників, не для українських землевласників. Тому що вони беруть масою, там, дивіться, маржа справді невелика, маржа невелика, тому що там низькі ціни. Але коли ти говориш про сотні тисяч тонн, то потрішки гривень на кожній тоні, і там в результаті ми говоримо про серйозні гроші. Звичайно, що чому польські рольніки не можуть цим конкурувати, вони маленькі наділені, цих тонн небагато, ще ціни вищі. В чому там і проблема? Ми продаємо сироти, а будемо продавати сироти. Наші сироти, але... Тобто ви говорите, що там, де ви в продуктах справді вища додана цінність, так? І там продуктивність вища теж вища. Але навіть з цим, так от в цьому і проблема, що там вже є встановлені гравці. Нам вже складно, як подивитися, що робиться. Тобто, яка тут є проблема, ще раз, з цим творчим руйнуванням? Не тільки, що ти там руйнуєш когось, ну добре, ти руйнуєш польських фермерів, ну і що, це ж не наші фермери. Ага, в них теж є уряд, який вони вибирають. І цьому уряду треба їхні голоси. Ось. І звичайно, що уряд буде кого слухати там. Україну в війні чи власних фермерів, ми бачимо, кого він буде слухати. Він буде слухати власних фермерів. І так буде завжди. Дмитре. Тобто, коли вони знищували французьких і німецьких перевізників, то це нічого. Ну тоді протестували німецькі і французькі перевізники своїм урядом. Але ж вони нічого так не зробили. Через якийсь час. Через якийсь час. Дивіться. Ну, далі, дивіться, ви праві, що далі починається те, що називається, ну, give and take називається в англійській мові, тобто цей процес переговорів. О, давайте ми вам трошки донемо грошей, давайте ми вам трошки підівчимо, ви підете з рольництва в якийсь manufacturing чи в якийсь сервіс, в якісь інші галузі. Ось, і ну, буде наступний процес творчого відмовлення, але це важко, це важко, ось, це важко. Чи є інше рішення? Я веду туди. Чи є інше рішення? Андрій, чи ми готові з відео про українську академію? Чи ви чули щось, хтось? Чи ви, хтось з вас чув про українську академію лідерства? Включіться перше відео. Голосно поставте на себе. 300 учасників, 20 спікерів за 4 дні об'єдналися за для одного. Цього щорічного традиційного форуму державотворців Софія Кирилівська. Мене звати Катерина, я з Києва, і для мене державотворення – це звичайність кожного.
майбутнє за країнами, які схожі на ІТ компанії, які швидко рухаються, швидко приймають рішення. І ми вирішили, що ми хочемо побудувати найзручніша держава у світі. Я їх рекламую, але не для вас, бо їхній сегмент це є випускники шкіл, які не пішли в університет. Ви пішли в університет, ви туди не повернетесь, тобто для вас це пройде не так. Добре? Це можливо для ваших молодших братів і сестер. Але це ж не вони в залі. В чому є суть? Ніхто нічого не чув, ніхто нічого не знає. Це добре. Щоб ви просто винесли сегмент. Значить, це організація неприбуткова, яка на піку своєму мала 6 осередків. Один з них в Маріуполі, жінчина. Давайте я навіть назву. Значить, якщо з заходу на схід, давайте зі сходу на захід. Харків, Маріуполь, Полтава, Київ, Миколаїв, Львів, Чернівці. Навіть сім. В кожному осередку по 30 учасників, як я вже тільки що сказав, вони зробили це для випускників шкіл, вони закінчили школи, але вирішили не йти в університет ще на один рік, а піти повчитися в іншу організацію, в інше середовище. Тепер другий факт. Зараз це вже коштує дорожче. На початках це було щось 2500 гривень за весь рік. Хто фінансував? Фінансували американські платники податків. Деякі їхні експедиції фінансував український уряд. Вони там говорили про 30 спікерів, я був один з них. Михайло Винський є один з них. Михайло Федоров є один з них. Валерій Пекар є один з них. У мене там геть цілий курс з ними був, там два дні з ними, і там кожного з нас було по два дні з ними. Це таке достатньо комплексне, вони на цьому наголошують, це таке інтегральний людський розвиток, я б сказав би англійською мовою, голистик. Тобто, про інтелектуальний я вже казав, експедиції я тільки що сказав, що експедиції в них і по Україні, вони їхали, їздили в Ізраїль, вони їздили в Брюссель, тобто це було за кордон також. Причому це слово експедиції зі всіма цікавими наслідками, то там треба було вивчати, там треба було досліджувати, там треба було дивитися. Ось там такий також достатньо добрий фізичний розвиток також, я колись потрапив в харківську осередок, коли вони проходили армійський тест. US Army Test. Я кажу, о, а можна я? Тільки так кажу, що тоді є категорія для інвалідів. Інвалідів – це погане слово, вибачте. Я не маю його коштувати. Ти більше не розмігатися за цього. Для старших, для дуже старших, для ветеранів. Для ветеранів нас зі спорту. Ось. Вони кажуть, там просто є вікові категорії. Значить, там треба було пробігти 3 милі, що є близько 5 кілометрів. Там треба було повіджиматися максимум, скільки ти можеш. І треба було, як ці штуки називаються, на прес. Зробити також стільки ти, скільки ти можеш. Ось, я здав, але на свою категорію, я був здоровий. Я здав, але на свою вікову категорію. На їхню я, звичайно, не здав. Ось, це 20, скільки. Їм 20 років, їм 19. 18-19 років. Не зробили осередок там для старших. Зараз його вже нема. Ось, вони, по суті, лишилися два осередки зараз, Львів і Ужгород. Тобто вони цьому присвячують також багато часу. Це матриця, ми зараз її заповнимо. Добре?
я рухаюся в сторону неруйнівного творення. Це те, що ми не встигли всередину розглянути, але тут також є елементи блакитного океану, те, що я просто поєднаю ці дві теми. Це є організація, бо у нас сьогодні тема інноваційність організації. Давайте я тільки, я мав би там преамбулою сказати, ось я скажу це зараз. Професор, якщо не пам'ятаюся, з Торонтонського університету, сказав одну чарівну фразу. Тільки ви, каже, не забувайте, бо там типу було про політику уряду, а ми до уряду добираємося через одне заняття. І я тому поставив такі логіці. Взагалі, чесно кажучи, його треба було взагалі ставити в сам кінець. Але я поставив його перед останнім. Бо він каже, ви тільки не забувайте, що інновації не роблять уряди. Уряди не роблять інновації. Уряди можуть фасилітувати інновації. Або сповільнювати. Воно і створювати умови. Створювати умови, так. Інновації роблять організації, як ви тільки що побачили, або індивідуальні особи, як згаданий мною вище, тільки я не сказав прізвище, Олег Роховський з команди. Власники бренду і аплікації Monovac. Так от, щоб подивитися технологічно, як це робити, хімі мова, двоє моїх вчителів і друзів. Я тут підпишу. Кім Моган. Вони є професорами не французьких вирішень, а багато ці, які не читаються. Франко-американської бізнес-школи ЛІСЕА. Вони пропонують матрицю, яка складається з чотирьох дій. Усунути, зменшити. Більше десь створити. Я тут даю, щоб ви розуміли, як приклад неруйнівного творення. І який тут є контраст з рольництвом польським? Чому я це згадував? Тому що, я бачу, деяких разів казав, вони не конкурують з факультетом міжнародних відносин НАО, вони не конкурують з факультетом менеджменту Києво-Могилянської академії, вони взагалі не конкурують. Нема конкурентів. Це не руйнівне творення. Тобто є, що цим Кім, книга називається Beyond Disruption, це минулого року книга, 2023 року. Вони в ній сперечаються з Шумпетром. Вау! Чому ні? Він не святий. З ним можна і треба сперечатися, тоді краще в місті працюють. Що чекаєте, крім творчого руйнування, може бути неруйнівне творення. Тим більше, що таких прикладів є багато. Просто я беру цей, бо він ну, для вас він такий не дуже виразний. В Україні він достатньо виразний. І ми зараз трошки поговоримо, він для вас навіть виразніший також. Де вони ні з ким не конкурують. Ніхто не проти. Ніхто не є в опозиції. Тому що ви зараз будете, дивіться, от ми зараз всі почнемо зараз думати про, наприклад, стратегію факультету міжнародних відносин, як нам перемогти, наприклад, Інститут міжнародних відносин, один єдиний в країні. Ви так думали, ось, ви знаєте, де він. Скажіть, вони будуть щасливі? Ні. Вони будуть нам допомагати? Ні. Нам треба буде конкурувати? Так. Нам треба буде перемагати? Так. Але в нас, ну ж таки, в нас будуть опоненти і опозиція. Тут навіть нема опонентів і опозиції. Навіть нема, тому що вони одні єдині. Значить, ще раз, це рік навчання. Англійською це називається, власне кажучи, це ізраїльський винахід, ізраїльо-американський. Gap year це називається. Gap, розумієте, що це якби простір, резерв. Ось, ну, є оцей рік між школою і університетом. Ми навіть не знали, що таке могло бути. Так, таке може бути. І деякі ваші колеги, ви цього не зробили, а деякі ваші колеги в світі, не тільки в Україні, кажуть, я візьму цей gap year. Чому таке могло статися? Я впевнений, що тут є якесь певне переживання, на яке ви якось знайшли відповідь. Яке зазвичай у ваших ровесників, особливо, якщо ви зараз перший курс, рік тому, яка була основна тривога у вас, якщо я можу запитатися? Тем, метро, повітря. Ким я хочу бути? Ким я хочу бути? І воно ще й зараз є. І воно ж і зараз є.
Ось, це дивіться, це є центральна ключова річ. Дайте мені минулого разу презентацію, минулого середи презентацію. Знайдіть її, будь ласка, і знайдіть там ті слайди, де ми доходимо до цього неруйнівного форму. Дивіться, інноватори, які, ну це вищий пілотаж, тобто, дивіться, я зразу, бо я мене аж самого, бачите, подих затамовується. Дивіться, я б не рекомендував би з цього починати. Бо я все-таки рекомендував починати там, бути найдешевшим або найкращим. Це вже такого стікерові. Якщо ви хочете спробувати вищий пілотаж, тоді попробуйте це. Але тоді перше моє питання, яка є потреба, яка не задоволена, і, чесно кажучи, навіть її мало хто бачить. Що люди в свої 18 років, і я також не був переконаний, що я хочу бути економістом, бо я, чесно кажучи, не дуже навіть розумів, що це таке. Я, чесно кажучи, досі не дуже розумію, що це таке. Тому що визначень економістів є багато всяких різних. Знаєте, яке моє улюблене, я більше його люблю? Це коли мене запитують особливо, який буде валютний курс. Я кажу, знаєте, хто такі економісти? Економісти – це люди, які пояснюють, чому не справдилися їхні прогнози. Тобто пояснити, чому не справдились наші прогнози, ми можемо. Війна, політика Центробанку, Федеральної резервної системи, вони невчасно підняли процентні ставки, тому я помилився з прогнозом. Це не проблема. А от дати прогноз – це завжди проблема. Ось. Так. Це ми бачимо. Осправді? Окей. Або хай не буде, включати. Я не прикинував це. Окей, добре. Чому? Чи справді не справді? Я маю на увазі, на чому ми сутримали. Ні, далі. Ще раз. Окей, супер. Це те, що ми реально. Дивіться, тут є три блоки, як зробити цей, англійською мовою, це є non-disruptive creation. Non-disruptive, або non-destructive, що теж може бути. Такі терміни теж використовуються. Creation. Вони використовують non-disruptive. Якщо комусь на голову буде цікаво, чому, я поясню, чому. Ви будете здивовані з пояснення, але це зараз цього не потрібно. І тут треба читати знизу вверх, тому що перший, другий, третій побачити. І перше є визначити можливості. Визначити можливість. І тут раптом декілька людей. Один з них є Роман Печківський, інший є Андрій Зелінський, це отець. Зараз дуже відомий, він там книги друкує, багато цікавих. Він сказав, що слухайте, є молоді дорослі, заважно, що я вмикаю слово діти, прикиди діти. У нас дискусія в сім'ї. Бо я стукаю до молодих дорослих перед тим, як заходити до них в кімнату. Моя дружина заходить без стуку, бо це діти. Це нормально, це дискусія. Я кажу, молодих дорослих, ну, є питання, ким вони хочуть бути в 17-18 років. У мене були питання, моя мама з лікарської сім'ї, і вона мені по-хорошому виїдала мені мізки, по-хорошому. Останні два класи в школі, що я маю йти в медінститут. Тим більше, я вже можу це говорити навіть на камеру, бо вже здається, ну, це вже немає цих людей. На жаль, що мій дідусь був добре знайомий з ректором медінституту. Ну, не червона доріжка. Але які ще питання? І це ж кінець 80-х. Які ще питання? Я кажу, мама, як ні? Ну як ні? Ну як? І доходимось, я лікар, дідусь лікар, бабуся лікар. Як? Чому ні? Ось, я династія буде, переривається династія. І я десь вже на завершення придумав їй, що я дивись, мам, я буду лікувати, як я буду лікувати компанії. Я тільки тоді вона мені дала спокій.
Ось. Я думаю, що наше досі, думаю, що це була помилка з мого боку. Дивіться, люди в 17-18 років не повинні знати, ким вони хочуть бути. Тому якщо це, якщо ви думали, ви один такий, ласкаво просимо в клуб, вас є 3-4, може і більше. Тому що люди в 17-18 років не можуть знати, ким вони хочуть бути, а звідки їм це знати. Ще раз, одна четверта може знати, як типу я, а і тож, теж сумніву. А чому? Вони немає досвіду, вони не знали, вони не знали. І дивіться, тут тепер після цього людство дає два рішення. Одне рішення американське, і я навіть не про gap year, а про коледж-систему, всему коледжі, яка називається liberal arts, система вільних мистецтв. Іди, дивися, ось тобі список курсів всіх, які є в університеті. Записуйся, записуйся, що хочеш. Тебе 4 роки, просто набери необхідну кількість кредитів. Ну потім трошки візьми якусь спеціалізацію, щоб тобі все-таки дали типу диплом чогось. Але можеш, ми тобі можемо також дати Bachelor of Liberal Arts, таке теж може бути. Ось, і між іншим, це ж хрестоматійна історія, як Стів Джобс поступив в якийсь університет, вступив. І на першому курсі, на першому семестрі пішов на курси каліграфії, тому що вони були в університеті. Причому курси каліграфії були, якщо не помиляюсь, японської каліграфії. І він там побачив, що шрифти можуть бути гарні, а не цей треш, який робили друкарські машинки на той час. І, як кажуть, все решта після цього історія. Він сказав, цього достатньо, він не закінчував, Мені здається, ще один чи два курси, які закінчив на першому курсі. І це перший семестр. Він більше не вчився. І це Стів Джобс. Окей. Тобто це американська система. Я не кажу, що ідеальна. Є бісмарківська система. Знову ж, той самий Бісмарк. Ось, якому треба було на німецькі підприємства типу, видати робітників тільки вже не синіх комірців, а білих комірців. Ось, і значить так, ти будеш інженер, ти будеш юрист, ти будеш економіст, ти будеш лікар з 17 років. А я не знаю, ким я хочу бути. Іди куди хочеш, куди можеш. І в результаті, між іншим, на якій ми системі знаходимося, на німецькій, на бісмарківській, до сих пір, є спроби, Могилянка спробувала ще з Брюховецьким, зараз Брюховецький вже не дійшов, від управління маю на увазі, відповідно, Могилянка втратила цю диференціацію, на мій погляд. Я хотів сказати слово грати. Напевно, грати є доречне слово, бо поки що воно не вжилося цей підхід в українську систему освіти, liberal arts, в вільні мистецтва. Ось, я веду до того, що Українська академія лідерства каже, дивіться, це окей, що ви не знаєте, куди вам йти. Це окей. Візьміть оцей рік, я трошки калькою роблю за англійською мовою, take this year. Так? Візьміть цей рік і, грубо кажучи, там вашою мовою, чи може навіть вашою мовою називати, Gen Z чи якою мовою, потусіть рік, в хорошому розумінні цього слова, серед відомих людей в країні, експедиції, форум державотворення, те, що ви бачили на екрані. І може вам за рік буде трошки зрозуміліше. І між іншим, так як я бачу, десь не всі, половина, дві треті цих молодих дорослих каже, нам зрозуміліше. Ми хоча б послухали. Ми послухали економістів, ми послухали соціологів Михайла Зеленського, ми послухали інженерів, ми послухали юристів, ми послухали міністрів, ми послухали. Ось, ми послухали отців. Ось. І нам здається, що, мені резонує оце. Окей, добре. Яка ще проблема була в школі, є у багатьох інших навчальних закладах? Я не говорю про авіаційний університет взагалі. Яка ще є проблема? Одним словом. Чесно. Не хочете говорити? Якщо я тихо скажу, можна. Це ще раз, це не будь-які співпадіння я всюди. Я про іншу галактику. В іншій галактиці. Добре? В іншій галактиці. Є дуже нудно. Два слова. Нудно. Дивлячись, хто викладає. Звичайно.
І Українська академія лідерства каже, дивіться, от повірте нам, ви будете тут вмирати, але не відмінювати. Нудно вам не буде. Тобто цю річ ми усунемо. Ми усунемо нудьбу. Між іншим, це не є перша річ, яку ми усунемо. Бо перша річ, яку ми усунемо, ви не повірите. Ви не повірите. Мені аж страшно це записувати. Вони усунули документи. Вони принципово, це управлінське стратегічне рішення, не дають жодного документу, крім сертифікату, що там, ну, про тест англійської мови, тому що це тести там дається сертифікат. Про цей рік вони принципово не дають ніякого документу. Нічого. Нічого взагалі. Дивіться, якщо ви їх закінчили, ну, ви можете, ну, там є сайт, можете себе там, якщо там ви справді закінчили Українську академію лідерства. Ось, а як можна це присвідчитися? Ну, ось на сайті там є. Ось я є на сайті. Нема документу. І ви уявляєте, як це молодим дорослим, наприклад, говорити з своїми батьками? Я теж не люблю, тому що вони мене залучали поговорити з моїми батьками, бо вони не розуміють, куди ми йдемо. Більше про всяку випадок, я це не сказав, це факт. 17 людей на місце. Конкурс. 17 людей на місце. І було, ви сказали, скільки? 300? По-моєму, навіть було більше свій час, 350. Тобто ви віддіть собі, скільки там було особників. Що вони зменшили? Вони зменшили глибину. Ну, тобто, дивіться, навіть мій курс у вас – це 6, це міні-курс, насправді. Ну, я походив з припущення, що це мало бути 14 годин, тобто це один кредит, я якось туди дивився. Але один кредит, глядачі знають, це не про курс. Курс – це 3 кредити, це 42 години. Ось. В них це тих самих 14 годин, це 7 на 7, 7 помножити на 2, типу викладання. Тобто це міні-курси. Тобто я не можу дати глибину, я і вас не можу дати глибину. Я вас і не хочу давати, і в них не хочу. Ось, мене, ну, тобто, ну, бо для глибини є багато інших речей, в тому числі у вас, які просто, ну, які дають глибину. Ось, моя задача не в цьому, як ви бачите. Ось, а що вони дають натомість? Вони натомість дають, ну, що я протилежу на цьому? Ширину чи широта? І в цьому є суть, що давайте ми вам дамо 30 викладачів з неглибокими курсами. Тому що ціль є познайомити вас, як інтелігента, зі всіма інструментами. А ви вже там далі вибираєте, чи ви хочете піти на скрипку, чи на фортепіано, чи на віолончель, чи на духові, чи драм з барабанщиком. Давайте ви зрозумієте, ну, яка роль є в кожному. Вони додали експедиції. Вони додали голистик. Хоча давайте так, голистик це напевно вони створили. Я б українською це перекладав би як системний розвиток. Що мається на увазі? Мається на увазі інтелектуальний, але інтелектуальний менше, ніж в звичайному університеті. Але тут є духовний розвиток, є фізичний розвиток. І знаєте, що я зараз сюди запишу ще одне слово? Якого тут слова не вистачає? Дивіться, я підкажу. Зараз дуже модно. Intelligence. Я розумовий, а я ще... Так, емоційний, так. І емоційний розвиток є дуже важливий також. Нас зараз війна шліфує емоційно. І потім ми все одно повинні осмислювати це, працювати своїми емоціями, тривогами, страхами, переживаннями. Десь, напевно, консультуватися,
Це окей. Тяжкі часи. А там, коли вони ще створюють пресинг на тебе, бо, ну, уявіть собі, ти потрапляєш серед людей, які пройшли конкурс 17 людей на місце. Я вам згадував, що я працював 3,5 роки в Малайзії. Ось, я до цього, я взагалі, як я був, лібертаріанець, знаєте? Треба дати всім свободувати свободу. Якщо буде свобода, то всі будуть мати можливості для розвитку. Ось, і все буде добре. Я тоді приїжджаю туди. Ось, я стаю такий, якби, чесно кажучи, ну, там у нас було теж біля 30 людей, але це геніальні люди, там люди з двома-трьома дипломами. І я з таким, я стаю такий, якби, посередність чогось. Я зауважую за собою, що я стаю соціалістом. Я кажу, де уряд? Мені треба підтримка. Типу, не всім повезло з інтелектом. Що робити тим, кому не повезло? Дивіться, жарти жартами, але ти коли потрапляєш, ну, як мінімум, в нове для себе середовище, в тебе є реакція, яка називається культурний шок. Ось ви, напевно, в університет потрапили, перший курс, це культурний шок, ви, напевно, звикли до того, що ви найкращі в класі, трошки подібна аналогія, ви найкращі в класі, ви там золотий медаліст, це супер-пупер, ви звикли до того, що там невідомо, хто на кого працює, вчителі на вас, чи ви на вчителів. Ось ви тут раптом потрапляєтеся, ви тут всі такі, тут треба наново вражати викладачів. Ось, і це культурний шок. Може він там недовго у вас тривав, але він у вас був, або, напевно, що досі є. Ось, що це таке? Це емоційний розвиток. Як ми з цим справляємося? Самі. Чи є цьому якось щось допомогти? Є. Це називається система менторства. Тобто те, що в школі називалося класний керівник, і це не зовсім воно було. Класний керівник мене зразу асоціюється з чотирма словами. Виховна година і батьківські збори. Менторство – це вечірні розмови. Вже я коли викладав в цій Українській академії лідерства, у мене насправді є така сесія, яку з вами зараз. І потім я кажу, дивіться, давайте я прийду до вас вечірком. Вечірком. Ввечері. Я навіть люблю сісти, ну і там 30, ми прямо сідаємо на підлогу, так, щоб зменшити дистанцію уваги максимально. І давайте, давайте поговоримо про ваші тривоги, давайте поговоримо про, ну, я поговорю про свої тривоги. Давайте поговоримо душевно, по душах. Ось ще раз, хтось хоче, хтось не хоче. Бачиш, це, ну, це вільне відвідування. Ось, але вони потім кажуть, що це було круто і класно. Але чому? Тому що я розумію, що я це пройшов. Що вони проходили. Вони мізішам, як я кажу, вони мене вчать там у нас сучасному словнику, вони навчили, що таке slay, що таке W, що таке cringe. Що лобує slay, я кажу, що це круто, це нормально. Окей, добре. Хто це cringe? Ось, якщо ми вчимося один в одному. Так чи інакше, такі речі потрібні. Такі речі потрібні. Чи вони у вас є? Не знаю. Чи вони потрібні? Не знаю. Ось, їм потрібні, вони в них є. Ось. Я думаю, що потрібні. Особливо, значить, коли вони через цей культурний шок проходять, чи через війну. У вас питання? Так. Ви казали, що ви сугубо лібертаріанець, що ви так соціал-демократ? Що лібертаріанець? Дивіться, трошки, чим мені подобається шумпетеріанство, це те, що він, воно дає середній, серединний шлях. Ось, тобто це, ну, це не лібертаріанство і це не соціалізм. Шумпетер був великий критик соціалізму, Марксом тож, але він не був лібертаріанцем. Ось, і дивіться, це не... То також, знаєте, я ціную фразу «в різних релігіях». Ми про це говорили на початку попереднього заняття, бо це не є одна релігія, яка каже не сотвори собі кумира. Ось, це просто течія, і вона є серединна. Мені, це не єдина серединна течія, тому що якщо вже говорити про філософію, то і буддизм вважається серединною течією також. Серединний шлях так само. Ось, тобто, ну, ти уникаєш екстремумів, тому що, дивіться, якщо говорити про Шумпетра, пам'ятаєте, там було слово, там було на одному слайді, що як там було, що уряди повинні. Верніть там, де у нас було свинець шатар, це важко робити свинець шатар? Ні, це інша ідея. О,
Це не важко було. Дивіться, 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 що тут є. Трошки нижче, так. Трошки нижче. Значить, дивіться. От, може далі ще. Ще звичайно. Я хочу, щоб воно великим обговорено. Окей, дивіться. She called. Це друге речення, другого абзацу. She called for governments. For governments. Ну, вона взиває до урядів. До урядів вона взиває. Множині. Закликає. To sharpen the competitive environment. Загострити конкурентне середовище. Чому? Тому що самі ринки зазвичай, якщо туди не втручатися, вони самі приводять до монополії. Чому? Тому що хтось з'являється потужніший і сильніший, в нього потім з'являється багато конвертів, і він починає якби запитувати, скажіть, а ви можете, будь ласка, огородити нашу монополію від інших конкурентів, наприклад, іноземних, це улюблена українська історія. І вони кажуть, ні, ми не можемо, тому що, дивіться, бачите, тут кажуть, що не можна. А дивіться, а зараз можете? О, зараз вже кажуть, вже цікавіше стало. Розумієте, так? І малі компанії цього не можуть зробити, тому що не конвертів або нема, або менше. А великі компанії це можуть зробити, не конвертів більше. Тобто ринки дуже часто самі приводять до монополії. І що потрібен? Потрібен уряд. Ого, лібертаріанці падають в обморок. Він сказав уряд. Так, я сказав уряд. Потрібна держава, яка буде забезпечувати конкуренцію. Тому що нема кому більше забезпечувати конкуренцію. Більше просто нема кому. Тому що монополісти цього не будуть робити, а малий бізнес за малий. Він не може. Він, ну, його тільки що, його, ось що з ним зробили тільки що. Він невідомо, що він вже вилишився. Це хто залишився? Держава залишилася. Звичайно, що це поки що не український погляд на державу. Тому що український погляд на державу, знову ця тема піднімається, захистіть нас від іноземної конкуренції. Це такий цікавий погляд. Тобто ви, іноземні компанії, приходьте, інвестуйте до нас, будь ласка, але не продавайте. Ви нормальні? Окей, вертайте назад. Вас дивувало, що я не лібертаріан? Я не соціал-демократ. Я можу дивитися, я можу ще. Я потраплю ще в якесь дуже конкурентне глобальне середовище, тоді, напевно, стану на пенсії. Я знаю, до кого я стану. Скажу, уряд, де моя пенсія? Тоді я буду соціал-демократ. Можу навіть соціалістом. Де моя пенсія? Я працював в авіаційному. 6 занять. Державному. Окей. Дивіться, 9 хвилин до завершення, друзі. Тепер я переходжу до цікавого моменту. Вам обіцяли сертифікат за цей курс? Так. Його треба було заробити. Тому що, дивіться, ми там думали про дві форми. Значить, одна форма буде, що я прослухав або прослухала. Я цього навіть не підписую. Добре, бо я не знаю, прослухав, не слухав. Ну, слухали, напевно, але хтось там вас реєструє, хтось там дивиться, хто там, чи ви слухали, чи не слухали. Мені цікаво, що я англійською мовою participated, я брала участь. А брала участь — це не просто питання задавали, що питання для програм, або тут багато деякі голосу так і не почув. То я хочу почути ваш голос. І головне, нова пані ректор авіаційного університету хоче почути ваш голос. Так. Так. І тепер дивіться, це не просто, ви зараз подивитесь по-новому на цю матрицю, так? Тому що вона хоче почути ваш погляд на стратегію університету і на стратегію факультету. А в якому вигляді дати цю стратегію? А усунути, зменшити, збільшити, створити. І я це сказав, що це матриця від Кіма і Моборн. Я насправді зустрів три подібні, дуже подібні запитання в древньоіндійських трактатах. Ось, тобто, якби, ну, я думаю, що коли ви небудь думали про своє життя, в тому числі перед вступом сюди, то ви, напевно, думали усунути, зменшити, збільшити, створити, хоча ви могли так не називати. Тепер, дивіться, це ще не все. Тому що
Тому що тут є ще дуже два важливі елементи. Я це витримав, собі десь позначили це. Це у нас була пропозиція для кого? Це те, що ми тільки що розписали, це була пропозиція для кого? Це була пропозиція. Ми щось забрали, щось додали. Це була пропозиція для кого? Вам каву дати, вам горішки дати, вам що вам дати, що говорити. Дивіться, лишилося 7 хвилин. Скажіть щось, для кого це була пропозиція? Ми ще не зробили? Ні. Для випускників шкіл. Для випускників шкіл, які є часом. Ну, я ж кажу, що для студентів. А хто є студенти? Посумніло, що це вони платили 2500, хоча деякі з них могли платити саме вони своєї кишені, бо вони вже заробили на той час. Ось, ми їх називаємо users або користувачі. І це пропозиція чого? Це пропозиція value. Для кого? Давайте тут напишемо для users. Для користувачів. Є ще три пропозиції, ще дві пропозиції, які повинні всі працювати в унісон. Хто там ще є в цьому бізнесі? Є викладачі і працівники. Розумієте, що я написав, так? Працівники, співпрацівники, люди. Ось. І дивіться, я вже протягом останніх, може, 3-4 років, я не кажу, мені грошей не треба. Причому, що вони все було, пандемія, в нас дуже мало грошей. Роман назвати, тільки скажу, Роман, які ще гроші. І тим більше це онлайн було. Кажу, які ще гроші. Ось. Я думаю, що я не один. Я думаю, що у нас викладачів таки багато. Ось, скажіть, що мені. Я на тих самих умовах працюю тут. Ви ж знаєте, це з любові до... Подякуйте вашому декану, з поваги до нього, з любові до вас. Ось. Це невеликий подвиг, але тим не менше. Він бере чимось іншим. Він бере вами, він бере тим, що, дивіться, нам це цікаво. Дивіться, ви мене вразили в жовтні, коли це було, коли ви перший раз прийшли. Бо ви були активні, тому що в країні є такі аудиторії, але їх небагато насправді. Ти дійшов, що геть на весь вузі, а я в одній аудиторії, я буду говорити деякому вузі, вони так і не сказали жодного слова. Вони так і не сказали. Це було неймовірно. Я десь на хвилині 10 почав питати, ви українською, я почув, це Західна Україна, що ви українською говорите, вони навіть тоді мовчали. Якісь були я знаю, що це було. Ось, і я кажу, слухайте, яка радість бути в авіаційному, ти голоси свої чуєш, ти вон, питання чуєш, ти навіть дискусія, так, як професор приходить з космічного факультету, якісь ці втулки показує за $1000, чи що це було, пластинки. Ось, це ж таке ж, такого, це рідко де таке є. Ось, тобто, ну, відповідно, що це своя пропозиція, вона не обов'язково грошима, але, ну, працівникам, ті, які працюють весь рік щодня, їм, звичайно, треба платити. Звичайно. Вони не будуть працювати безкоштовно. Хто ще є в організації? Керівництво. Є інвестори. Якщо інвестор дає не позику, а що? Входить в частку, тоді він кім стає? Акціонером. Він стає акціонером або власником. І тоді є пропозиція прибутку. Ці речі пишуть Кім і Моборн, я, на жаль, витер їх тут, я мав би залишити. Вони повинні бути англійською мовою aligned. А я попросив вас в Facebook, у вас вдалося вам... Так, aligned. Як ви перекладаєте слово aligned? Чи ви не перекладаєте слово aligned? Узгоджені. Вони повинні бути націлено узгоджені. Так, на цілому, давайте вниз. А, ну чекайте, ну що, це
Оце я про них говорю. Кім і Мобор. Це вони. Мобор зліва, Кім справа. Рухаємося далі. Він з Кореї, вона з Америки. Рухаємося далі. Logan Strategy. New Edition. Це знову вони. Пошукайте там десь пам'ятку, давайте, поки я можу відповідати зараз запитання. Пошукайте це визначення стратегії, що я вам прикинув. Дивіться так. В тому повідомленні, що я вам прикинув, там є визначення стратегії. Пошукайте його тему на англійською мовою, бо там воно добре йде з цим. Отже, давайте підсумуємо. Крім творчого руйнування, Віталій, що є важко, є ще щось важче, тільки в іншому розумінні. Є неруйнівне творення. Воно легше в тому, що ти не антагонізуєш опонентів, їх просто тупо нема. Їх нема. Тобто ти заходиш в тому нішу. Ось. Але воно важче в тому розумінні, що ну, то там треба реально посидіти подумати. Ось. І таке добре ще подумати. І потім друга річ в тому, що ти щось робиш такого, чого в світі нема. І я таке робив. Це важко. Того, чого не було. Ну, воно в Україні, воно в світі, може, було, його в Україні не було. І я вам, дивіться, в мене такий один був тест особистий. Добре, я не думаю, що ви його зрозумієте зараз. Може за років 10 зрозумієте, коли такі речі будете робити. Я вам дуже рекомендую, що ви таке робили річ. Ось чому? Тому що, коли вам це вдається, це таке солодке відчуття. Ось. І це тест є такий. Коліна тремтять. І страшно. Тоді це воно. Коліна не тремтять і не страшно, тоді це не воно. Ну, вам здається, що це щось нове, але якщо коліна не тремтять, напевно, що щось не дуже нове. Ви ж знайшли, Андрій, чи що пропишемо? А ви взяли слово strategy? Ні, візьміть слово alignment. Добре, вже якщо... Знайдіться, подивіться, вже пошукайте про alignment. І, відповідно, неруйнівне творення. Але мені ще немає значення, чи творче руйнування, чи неруйнівне творення. Три пропозиції повинні бути націлені, націлені і узгоджені. Що ми даємо користувачам? Як ми на цьому заробляємо? В даному випадку я вже говорив, що фінансування було зовні, тобто не від банків. Ось, мені ще ну, були американські фонди, досі є американські фонди, які кажуть, дивіться, ми щасливі. Ми щасливі це фінансувати, бо це майбутня когорта українських лідерів. І вони праві. Не все так ідеально, немає нічого ідеального, матеріального, але це фінансування є, все ще є. Мені що зараз його є достатньо багато в Україні, бо ну, ми знаємо, чого. Є? І третє є профіт. Окей. Це ви знайшли, так? Чекай, я тут подивився, що тут є. Це не зовсім воно. А, це не зовсім воно. Я потім подивився. Те, що я вам давав, є допис в Фейсбуці. А ви його можете виставити? Допис? Виставіть допис, будь ласка. Бо там переклад. Ти між українською. Ось. Так, давайте спочатку. Ось. Це Павло Шеремет. Я не знаю, хто це. Збільш. Збільшіть на весь екран. Не мене, а просто текст. Значить, перший абзац. Я просто роблю вступ, можна пропустити. І тепер я цитую їх. Бо я кажу, що я їх цитую. Добре, я на цьому закінчу. Щоб будь-яка бізнес-стратегія була успішною та слідкою, бо ми говоримо про інноваційність компанії і організації, так? А ключові підрозділи організації, які орієнтовані на цінність, прибуток та на людей, повинні працювати разом, align, задля досягнення стратегічної мети, або, інакше кажучи, у відповідності до цього. На найвищому рівні є три пропозиції, про які ми вже написали. Для успіху стратегії пропозиція цінності, яка приваблює покупців, пропозиція прибутку створення бізнес-моделі, яка дозволяє компаніям заробляти гроші. І пропозиція людям, ну, більше, давайте з приводу другого. Дивіться, ті з вас, хто буде говорити, університет, я боюсь торкатися.
Хоча в чомусь це буде легше. Факультет міжнародних відносин. Ти скажеш, одну секундочку, тут багато з нас платить. Так. Тільки гроші йдуть в університет. Я не розумію, що факультет не дуже бачить цих грошей. І з цим є трошки проблем. Тому що, знову ж таки, ти хочеш залучити хороших викладачів, ну, типу, на один мінікурс це окей, ось, на ентузіазмі. І я не про себе. Просто якщо це робити систематично, ну, ще раз, ми робили факультет, бізнес-школа це називалося, кримінальна бізнес-школа в державному університеті. Ти не можеш це робити тільки на ентузіазмі, тобі треба добре платити. Ось, а для цього ти повинен контролювати ці кошти. А для цього тобі треба вибудувати те, що тут називається бізнес-модель. Бізнес-модель. Тобі треба було посидіти і добряче подумати. Тому що там є маркетингові аспекти бізнес-моделі. Де в тебе зона прибутку? Які продукти тобі дають? Дивіться, їде потяг. Ви по цінах бачили, які вагони є значно прибутковіші, ніж інші? Ви не здивувалися, чому є потяги, в яких я вже я бачу 5-6 люксів вагонів? Тому що подивіться на ціну. Тому що один люкс коштує десь як 3 купе, не 2. Хоча мало бути 2, бо це що? Ну, бо це 2. Ну, бо в купе 4 місця, там 2. Воно не коштує помножити на 2, воно коштує помножити на 3. Чому? Тому що люди платять, тому що вони хочуть приватність. Українська залізниця нарешті це зрозуміла. Нарешті почала це продавати нормально. Нарешті ну, поставили провідників туди нормально, people proposition, між іншим. Ну, хоча це value також, розумієте? Ось, і нарешті воно почало працювати більш-менш, розумієте? Отже, бізнес-модель. Я казав про маркетингову модель, там що мало бути юридична модель. Бо ми з Никаном мали цю розмову, я закінчу. Ми мали цю розмову, ну, як ми зробили, зокрема, в Могилянці, що ми мали одночасно можливість давати державний диплом і мати можливість фінансової автономії. Це не є легко. Але ми зробили, ну, очевидно, ми зробили білу, легальну, пухнасту, прекрасну схему юридичну. До вас ніхто не мав ніяких питань, вона була абсолютно законна, креативна, але законна. Окей. Бізнес-модель. І пропозиції людям, спонукання людей, які працюють в компанії чи спрацюють в компанії до реалізації стратегії. Ще раз, його нема. Декан ваш. Це означає, що я це щиро говорю. Я знаю, що він винесе. Це все одно щиро говорю. Тому що він бере інше. Він знає, що в нього немає грошей мене купити. Просто. Я кажу, там проблем, не пан ти. Кожен працює на своє. Він бере чимось іншим. І команду також, тому що це ще я хотів задати Олександра Бобарчука, так, вже ж на факультеті є, який був першим, хто не написав. Давайте останній абзац. Ні, то не засильно. Створення повного набору послідовних стратегічних пропозицій можливе значення, залежно від того, де підходи різняться. Значить, дивіться, добре, я це витираю, і ви це зафіксували. Бо в чому суть другого абзацу графічно? Графічно. І я хочу, щоб ви були вражені. Тому що якщо ти це добре зробив, якщо ти посидів, подумав, і ти творчо, розумно до цього поставився, значить ще раз, тут у нас є value, тут у нас є cost, тут у нас наша крива виробничих можливостей чи потужностей, productivity frontier. Ми казали, що можна бути тільки тут. Я був синій, бо це блакитний океан. Українська академія лідерства є тут, бо вона дає одночасно value високу і низькі затрати. Тому що батькам це майже нічого не коштує, а учням тим більше нічого не коштує. Кому це коштує? Це коштує американським платникам податків. Дорого їм коштує. Ну, якщо брати розрахунку на одного учасника, так, але якщо перекладати це на долари і на багатство Сполучених Штатів, то не дуже, вони не сильно зауважили це, пару сот тисяч. Ось. Чи таке можна зробити? Таке треба робити. Дивіться, а чи таке можна зробити в сільському господарстві? А що, якщо би українці експортували не зерно, і я цим закінчую, а
Halal chicken, organic, з вільним випасом на наших українських степах. Віжіше, цей чикен їв би те саме зерно, бо що би він їв? Ну, те зерно би і їв. Тільки ми не зерно експортуємо. Халал, ви розумієте, що означає? Згідно з ісламськими, в тому числі, правилами, там і правило. Те, що можна споживати в Лівії, в інших країнах Близького Сходу і Північної Африки, в Малайзії, в Індонезії. І ж ви знаєте, що найбільший ісламський ринок є не в Лівії, і навіть не в Індонезії, а в Лондоні і в Парижі. І ви знаєте чому? І між іншим ісламські фінанси. Islamic finance. Тому що в ісламських фінансах не можна брати процент. І не можна вимагати процент. А що, немає ісламських банків? Хо! The huge Islamic banks. What do? They enter into the ownership. Вони входять в власність. А потім продають власність. Таке можна? Можна. Що це таке? А посиділи, подумали. А що це є? Це Блакитний океан. Реконструювали галузь, а не просто скинули зерно, бо ми його виробили в великій кількості. Це з любові. Просто посидіти, подумати. Успіху. Дякую. Учасники, хвилинка уваги, будь ласка. Запрошую, по-перше, всіх на спільну фотографію, а по-друге, дуже...